8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У День Незалежності на Сході загинув український воїн. І ще двох поранено. Їх терміново шпиталювали. Зафіксовано 3 обстріли і проліт ворожого безпілотника, який перетнув лінію розмежування. Про факт порушення повідомили представники ОБСЄ. Наші кореспонденти побували на передових позиціях Збройних сил і запитали, що означає українська незалежність для наших бійців. У нас буде нормальне світле завтра. А по-іншому ніяк. Просто ніяк. Передова під Горлівкою. Війна триває, але сьогодні бійці хочуть говорити не про неї. Україна була, є і буде. Це кажуть наші військові. Ви можете нам довіряти. 8-й рік ми стоїмо тут. Хлопці, 8-й рік показують спротив російської агресії. У них це виходить. І ви можете в нас вірити, ми завжди прикриємо. І це все не зря. Це все скінчиться для нас добре. Най не сьогодні, най не завтра. Але післязавтра це все скінчиться лише нашою перемогою, тому що ми в це свято віримо. А це Володимир, йому 21 рік. Родом із Буковини, солдат заряджає кулемет, бо ж поки мирна Україна, відзначатиме державне свято. Сьогоднішню ніч Володя проведе на посту із ним. І хлопець каже, пафосні слова тут ні до чого. Колись про нашу свободу добре написав поет. Як говорив Тарас Григорович, кожній своїй хаті своя сила і своя воля. Вони молоді і завзяті. Богданові 24, з Червонограда. Після школи 2 роки працював шахтарем, у лаві видобував вугілля та вже 4 роки боронить Україну в окопах. Зрозумів, що вдома я не особо там чимось займаюся серйозним, а захищати державу. Гідний вчинок, я думаю, для кожного українця. Богдан народився у вільній країні, каже, незалежність живе у ньому. І дається вона зовсім нелегко. Тяжкою працею у шахті або ж зі зброєю в руках. Та коли вона є, відчуття найкращі. Незалежність – це не боятися нічого, бути впевненим у завтрашньому дні і в своїй роботі. З Донеччини Ігор Левинок, Сергій М'ясоєдов, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Як відновити переговори нормандської четвірки, вирішували напередодні у Києві. До столиці прибув міністр закордонних справ Франції Жан-Ів Ле Дріан. Український міністр Дмитро Кулеба запевнив його, що Київ готовий до діалогу і допомагатиме в організації саміту. Але потрібно, щоб цього прагнула Росія. Ми готові до проведення зустрічі міністрів закордонних справ в нормандському форматі. Сподіваємося, що наш російський колега, міністр Лавров, так само конструктивно і добросовісно підійде до проведення цієї зустрічі. Майже 700 нових заражень ковідом виявили в Україні за попередню добу. Одужало 345 українців, померло 27. Найбільше інфікованих у Києві – Одеській, Харківській, Луганській та Чернівецькій областях. Напередодні імунізували понад 71 тисячу людей. Загалом від початку вакцинальної кампанії щепили більше ніж 8 мільйонів українців. З них понад 3 мільйони отримали 2 дози. В Україну надійшло 650 тисяч доз вакцини AstraZeneca від Польщі. Препарат уже доправили в регіони, заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Ще 60 тисяч доз нашій державі подарує Словаччина. Про це повідомив очільник тамтешнього МЗС Іван Корчок. Понад 650 тисяч нових випадків ковіду у світі за останню добу. Найбільше у США. Деякі штати фіксують поширення інфекції серед дітей. Школярів переводять на змішану або дистанційну форму навчання. У Великій Британії попередньої доби померли 174 людини. Найвища смертність за останні 5 місяців. А в Ізраїлі намагаються стримати штам Дельта. Третю дозу вакцини дозволили вводити усім, кому виповнилося 30 років. Німецькі інфекціоністи заявили про початок 4-ї хвилі епідемії. Хто хворіє найчастіше, коли в країні оголосять локдаун і чому цього разу він буде інакшим, розкаже Тетяна Лгунова.
Майже 6 тисяч нових заражень на добу. Німецькі епідеміологи впевнені, четверта хвиля епідемії, яку прогнозували на вересень-жовтень, вже почалася. Хворіє переважно невакцинована молодь. Домінує дельта-варіант ковіду, який вважається більш заразним. Політики знову готуються до важкої осені і нових локдаунів. Умови запровадження карантинних обмежень, до речі, змінили. Раніше уряд орієнтувався на динаміку поширення хвороби, тобто локдаун оголошували тоді, коли різко зростала кількість нових випадків коронавірусу на 100 тисяч населення. Тепер вирішальним фактором стане заповненість лікарень. Про нові правила повідомила канцлерка Ангела Меркель після наради з прем'єрами усіх німецьких земель. Кількість зайнятих лікарняних ліжок буде тим показником, що спонукатиме нас до запровадження карантинних заходів. Конкретні цифри ми ще обговоримо. Але, звісно, наше головне завдання – не дійти цієї критичної ситуації. Якщо ж карантин таки оголосять, то він буде не для всіх. Вакцинованих і людей, які вже перехворіли на коронавірус, звільнять від дотримання обмежень. У мене є повідомлення для людей, які зробили щеплення або вже вилікувалися від ковіду. Для них не буде ніяких комендантських годин, заборон на соціальні контакти або якихось інших обмежень. Щеплення – це перепустка в життя без карантину. Це захист себе та інших. Наразі в Німеччині повністю вакциновані 50 мільйонів людей. Це майже 60% населення країни. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Штат Нью-Йорк уперше очолила жінка. Присягу губернатора склала представниця демократичної партії Кеті Гочул. Раніше вона 6 років обіймала посаду віце-губернатора. Її попередник Ендрю Куомо пішов у відставку після секс-скандалу. Слідство встановило, перебуваючи на керівних посадах, він домагався 11 жінок. Більшість були його підлеглими. Я підпишу наказ, який зобов'яже кожного урядового працівника у штаті пройти курс з етики. Як не дивно, але наразі вони потрібні не всюди. У перші дні на посаді моїми пріоритетами також стануть протистояння штаму Дельта і ефективніша допомога постраждалим нью-йоркцям. У Японії стартували літні паралімпійські ігри 2020. Церемонія тривала протягом 3 годин. Самі змагання розпочнуться сьогодні. Які нововведення чекають на паралімпійців і на вболівальників? Про це Вікторія Парфенюк. На старт – увага, руш. Паралімпійські ігри приймають спортивну естафету. Як і Олімпіада, з запізненням на рік у столиці Японії урочисто відбулося відкриття змагань. У церемонії взяли участь майже 5 тисяч спортсменів. Усі вони змагаються у 22 видах спорту. Цього року в програму ігор включили 2 нові дисципліни – бадмінтон і тхеквондо. Я дуже радий бути тут. Через це перенесення ми довго чекали. Через пандемію і те, що відбувається у світі, приємно просто приїхати та зробити щось, як раніше. Тому ми дуже щасливі. Україну на Паралімпіаді представляють 143 спортсмени у 15 дисциплінах. Уперше ми змагатимемося в голболі. Зазвичай українські паралімпійці показують кращі результати, ніж олімпійці. На останній літній паралімпіаді в Ріо-де-Жанейро українці в загальному заліку посіли 3-е місце. Тоді ми отримали 41 золото, 37 срібних медалей та 31 бронзу. Наразі в Токіо діє надзвичайний стан через COVID-19. На змаганнях не буде глядачів. Самі ж спортсмени щодня проходитимуть тестування на вірус. Попри ще десяток суворих правил, у паралімпійському селищі вже зафіксували COVID-19 у одного атлета. Представником якої збірної є спортсмен, не повідомляють. Його відправили на ізоляцію. У порівнянні з ситуацією під час Олімпіади, зараз інфекція поширилася ще більше. У мене є багато побоювань, але вважаю, що Японія, як країна-господарка ігор, докладає всіх зусиль, аби спортсмени могли безпечно виступати. Спортсмени боротимуться у 7 видах спорту – плавання, фехтування, настільний теніс, баскетбол на візках, голбол і велоспорт на треку. Триватимуть ігри до 5 вересня. Тоді й відбудеться церемонія закриття. Вікторія Парфенюк, телеканал «Інтер». І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.